Мешканці будинку номер 3 на вулиці Вагелевича подали заяву на відключення від централізованого теплопостачання для переходу на індивідуальне. Ольга Шостакевич розповідає, що перед поданням заяви провели опитування серед усіх людей, які живуть у багатоповерхівці. Із 54 квартир від відключення відмовились 5. Це питання вже стояло давно в зв'язку з тим, що, по-перше, тепломережі дуже зношені. Друге, мабуть, найважливіше питання – це вартість цих послуг. Остання зима якраз виявилася, напевно, вирішальною в тому, що люди погодилися на це. Бо багато хто були отримувачами субсидій, багатьом зараз відмовлено в силу певних обставин, бо зміни сталися. І друге те, що от в таку непомірну теплу зиму ціни за цю послугу були просто неймовірні. Відключитися від централізованого теплопостачання можна як багатоповерхівкою повністю, отримавши згоду від 75% мешканців, так і кожною квартирою окремо, якщо в будинку вже 50% помешкань із індивідуальним опаленням. За словами заступника директора з розрахунків та реалізації Івано-Франківськ теплокомуненерго, негативні наслідки має часткове відключення будинку. Підприємство ставиться негативно до такої ситуації, тому що відбудеться значне розбалансування житлового будинку і може бути ситуація, наприклад, коли в будинку з 100 квартир може залишитися там 2-3-5 квартир, які не захочуть відключатися, а це в свою чергу призведе до того, що навіть і ці квартири не зможуть отримувати якісне тепло. З початку вересня 2019 року 30 будинків у місті отримали дозвіл на повне відключення від централізованого теплопостачання. Ще 14 подали документи на встановлення індивідуального опалення, розповідає директор департаменту житлової комунальної політики та благоустрою Михайло Смушак. Також, за його словами, є 78 будинків, мешканці яких можуть отримати дозвіл на відключення окремих квартир. 51 будинок є по теплокомуненерго і 27 будинків по степло, де є 50 і більше відсотків відключених споживачів. Мешканці цих будинків мають право так само звернутися у центр надання адміністративних послуг, написати відповідну заяву і упродовж місяця їм дадуть дозвіл на відключення. По закінченні опалювального сезону можна буде починати виконувати встановлення і монтаж системи автономного опалення. Діана Коржук, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.